Добрий день, це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна і я його ведуча Ксенія Алеканкіна. Сьогодні у нас в гостях Іван Вербицький і ми будемо говорити про відбудову України, а саме про житло, про соціальне житло. Іване, вітаю. Добрий день. Таке питання важливе. За даними нашого уряду, здається, 250 тисяч житлових приміщень було зруйновано ще станом на весну і ситуація погіршується. Що в Україні взагалі відбувається в цій сфері? Чи є куди людям, які втратили житло, переїхати? Є і нема. З одного боку, в багатьох містах справді є проблема з тим, що вільне житло, його важко знайти. Тобто в багатьох містах є багато військових, є багато людей, які, власне, переміщені, які переїхали через війну, перемістилися. І в багатьох містах, справді, на ринку оренди, наприклад, ми бачимо, що стало суттєво менше пропозицій. Там вони стали дорожчими, ніж були до цього, і це впливає на те, що вони недоступні людям. З іншого боку, для багатьох людей це також питання вартості і оплати за таке житло, і вони дуже часто, люди, які перемістилися з якихось зон, де зараз небезпечно жити, вони, на жаль, не мають достатньо фінансових ресурсів, щоб, наприклад, оплачувати собі таке житло, чи, не кажучи вже про те, щоб його придбати. І, власне, для таких людей від самого початку вторгнення, власне, була велике суспільне зусилля, я би це так назвав, коли багато різних приміщень, шкіл, садочків, якихось культурних закладів, гуртожитків, будь-яких приміщень, та стали приймати цих людей. Зрозуміло, що зараз, коли пройшло півтори роки, то багато цих шкіл, садочків і так далі відновили свою роботу, яку вони мали робити. Частина цих приміщень продовжує виконувати функцію місць тимчасового перебування, так званих, тобто там продовжують жити люди. Якби тут є кілька проблем з цим. Одна, що не завжди цих місць достатньо. Інша, що жити в переобладнаному приміщенні три роки, ну, якби, складно. Часто це, наприклад, гуртожитки. Ну, тобто це такі досить не завжди хороші умови. Є також модульні містечка, так звані, де теж люди живуть вже деякий час. Там теж специфічні умови для проживання. Ну і зрозуміло, що також, на жаль, ми маємо ситуацію, коли є випадки, коли люди, на жаль, повертаються на окуповані території, оскільки ті житлові рішення, які в них були, стали їм недоступними зараз. Наприклад, кількість виплат для внутрішньо переміщених осіб зменшилася за останні півроку. Ну, це якась окрема історія, чи вони могли тривати в тому вигляді, в якому вони були. Але одним з наслідків цього є те, що там більшість виплат вони орендували житло. І, на жаль, частина з них не мали інших рішень, що їм робити. Такі випадки є. Що взагалі у держави відбувається з соціальним житлом? Звідки воно береться? Наприклад, я нещодавно читала про приклад, здається, Латвії, де людині видають соціальне житло там безстроково, але зараз законодавство, здається, змінилося, вона його не може приватизувати. В Україні радянське житло переважно приватизували, і виходить, що держави, мабуть, майже не лишилося фондів. Взагалі, звідки от воно з'являється у держави? Так, ну, власне, в Радянському Союзі приватної власності не дуже було, як ми знаємо, а потім вона з'явилася. І, відповідно, житловий фонд, який перед цим був в державній власності чи суспільній, він був приватизований. Цей процес почався в 90-х, він досі формально триває. Тобто житло, яке людина може отримати від держави через механізм, власне, отримання житла, вона може приватизувати. Зараз є певні категорії населення, які все ще отримують житло від держави. Часто це військовослужбовці або, наприклад, судді, або якісь пов'язані з там, прокуратурою, МВС, структурами. Власне, часто там ще досі тривають програми, за допомогою яких працівники цих структур можуть отримувати житло. І, власне, право на приватизацію такого житла зберігається. Формально законодавство про приватизацію досі є чинним. Внаслідок цього, власне, понад 90% того житлового фонду, який в нас був станом на початок незалежності, власне, опинився в приватній власності людей, які його приватизували, або їхніх дітей, або комусь вони продали це житло. Відповідно, справді, в держави, в муніципалітетів не залишилося якогось фонду, який вони могли б використовувати для того, щоб поселяти, наприклад, людей у таких ситуаціях, як зараз.
Часто це також пов'язано з тим, що насправді в багатьох громадах, власне, муніципалітети, мери, вони були раді цьому рішенню. В принципі, тобто була велика кількість цього житла, з яким треба було щось робити, а зараз це ніби головний біль тих людей, які його приватизували. Окрема проблема, що воно там не енергоефективне, там, можливо, якихось капітальних ремонтів і часом поточних не відбувається. Тобто це все великий головний біль, який треба якось це менеджити, ОСББ, оці всі комунальні проблеми. Це окрема величезна історія, так? Але, в принципі, там середньостатистичний мер, він значною мірою зняв цю велику частину головного болю з себе, щонайменше на цей час, який ми з вами прожили в незалежній Україні, і ніби вони, в принципі, якоюсь мірою раді тим, що в них на одну зону відповідальності менше. Ось, з іншого боку, там, в 2010-х, в 2000-х навіть роках, вже, типу, українське законодавство зрозуміло, що все ж таки якесь житло нам в публічній власності потрібно, бо справді є соціально незахищені категорії, які не можуть собі, наприклад, придбати житло самостійно, і, власне, їм якимось чином має надаватися власне соціальне житло, тобто житло, яке неможливо приватизувати. В нас з'явилося відповідне законодавство, в нас також з'явився окремий фонд так званого тимчасового житла. Воно схожим чином функціонує з соціальним, але воно ніби для тих людей, яким тимчасово потрібне житло. Це, власне, внутрішнє переміщення особи, один з прикладів. Там, якщо відбулася якась природня катаклізма, через що ви там опинилися без житла, або вас виселили, бо ви не змогли іпотеку платити, то ви маєте право на це тимчасове житло. Власне, з 2000-х років в нас існує відповідне законодавство, і там доки до 2011-го існувала пайова участь забудовників в розвитку населених пунктів, чи як там це називалося правильно, то час від часу вона була в нейтральному вигляді, тобто забудовники віддавали квартиру, одну чи там кілька муніципалітету, і ці квартири могли або розподілятися, там, видаватися якимось категоріям, які могли їх приватизувати, або вони могли ставати, власне, цим соціальним житлом, яке ставало таким. На 2021 рік в нас було близько 3000 квартир на всю Україну, які належали до цього фонду соціального або тимчасового житла. Після 2014 року в нас з'явилася також окрема підформа соціального тимчасового житла для ВПО, і, власне, в багатьох містах, які ближче до сходу, там почали переоблаштовувати, знову ж таки, гуртожитки, якісь інші будівлі для того, щоб переселенцям після 2014 року, власне, вже таке житло видавати. Ось, і власне зараз його насправді мало, воно все, що було, власне, зайняте. Ми розуміємо, що 3 тисячі помешкань – це доволі мало, зважаючи на кілька мільйонів внутрішньо переміщених осіб, яким це житло потрібне. Тому, власне, і виникає ця проблема, з якою ми зараз стикаємося, коли власне, цього житла недостатньо. Тут важливо сказати, що будь-яка країна, маючи таке велике приміщення, стикнулася би з цією проблемою. Тобто зрозуміло, що мати там кілька мільйонів порожніх квартир соціального житла, ну, ні в якій країні не може бути, та? Тобто це, ну, якби значною мірою ця проблема, яку ми зараз маємо, це проблема, яку би мала кожна країна, навіть та країна, де дуже багато цього соціального житла є. Але в нашому випадку проблема є в тому, що це соціальне житло – це радше таке якесь виняток, ніж правило. Та? Тобто там в багатьох містах йдеться про там кілька квартир або там про 10 квартир. Тобто немає системи систематичної роботи з цим, тобто немає визнання того, що завжди є якісь категорії населення, які потребують цього житла. Багато різних життєвих негараздів може статися з людиною, через що вона залишилася без житла. І, власне, в багатьох містах, ну, така частина житлового фонду, така опція, вона є потрібною. Завжди є такі люди, яким потрібне таке житло. Але в багатьох містах, власне, воліли ігнорувати цю проблему донедавна і зараз теж. Власне, казати, що, ну, ніби в нас нема звернень громадян, в нас нема черги на таке житло. Того, ну, ніби нема потреби. Та? А нема часом, і з іншого боку, вони відповідають, що в нас нема соціального житла вільного, тому ми не ведемо облік. От, і таке трохи зачароване коло виглядає. Зрозуміло, це дорого, так? В громадах, ну, якби обмежені бюджети, там одна квартира коштує досить значну суму, її треба придбати або збудувати.
і там в одній цій одній квартирі буде жити там тільки одна родина. Тобто це десь не дуже пріоритизовувалося, державної підтримки в цьому плані, на жаль, не було. Була підтримка для створення тимчасового житла за програмою 70 на 30. Там були якісь свої теж складнощі, частково воно працювало, частково ні. От, і так ми опинилися власне в цій ситуації зараз, коли ця потреба дуже сильно зросла, але ніби житла нема і навіть, власне, та, найгірше не те, що нема цього житла, бо зрозуміло, що його би навряд чи могло бути, немає системи і механізмів, як його будувати, як його створювати, як ним управляти. В муніципалітетах немає якихось управлінь, де люди, які якихось налагоджених процесів, як воно все має функціонувати. І, власне, зараз в нас ми стикаємося ніби з проблемою не лише в тому плані, що нам потрібно це житло створити, але нам потрібно створити цілу систему, як воно має все працювати. Я коли готувалася до розмови з вами, дивилася на досвід Європи, і стається в Нідерландах, у Франції дуже багато соціального житла. На вашу думку, це недолік? Це означає, що у людей нема грошей на власне житло, і це вимушена підтримка від держави? Чи це плюс, коли держава дає соціальне житло? Ой, це хороше філософське питання про те, як, ну, якби, про стосунок людини і житла, та яким він має бути. Є переваги і недоліки кожного з цих варіантів, так? Це частково впливає, наприклад, на мобільність, на можливість змінювати місто, місце проживання. Частково це теж про логіку того, чи ти все життя платиш за оренду, чи ти все життя виплачуєш іпотеку. Що, ну, якби, в принципі, може бути досить схожою сумою, якби, як сума, просто, якби, це трошки інший, ніби, підхід, так? Тобто є багато якихось культурних, інших ідей, які за цим стоять. Власне, справді, в багатьох країнах ЄС, в тому числі, є, там, 10, 15, 20, 30 відсотків соціального житла в різних, в залежності від міста, регіону і так далі. Це здається нормою. І більше того, це насправді з точки зору забезпечення житлом найменш забезпечених та категорій населення, які завжди в кожному суспільстві існують, то ідея мати більше соціального житла є економічно ефективнішою. Бо якщо у вас соціальне житло – це житло для найменш захищених, і воно є, по суті, таким соціальним, ну, якби, воно не приносить доходу. Тобто це ви його роздаєте категоріям населення, які не можуть сплачувати ніякої орендної плати, бо в них геть нічого немає. В такому разі для вас це виключно щось, що з'їдає ваші бюджетні кошти. От, і це ніби і політично, і якось з інших також міркувань, ніби не дуже така хороша ситуація. Водночас, якщо розширити доступ до цього житла і сказати, що до нього мають доступ не лише ті, хто взагалі нічого геть не може заплатити, але й люди, які, наприклад, можуть половину вартості заплатити ринкової, а хтось 25%, а хтось 75%, тоді ви можете зміксувати ці різні види, ну, цих різних мешканців, і, власне, отримуючи орендну плату від тих, хто може її заплатити, нехай нижчу, але все платити, ви, власне, можете скомпенсувати ваші витрати на проживання тих, хто не може заплатити взагалі нічого. В багатьох країнах це працює також в такий спосіб, що будівництво такого житла є дешевшим порівняно з будівництвом комерційного житла, оскільки це не комерційні забудовники чи девелопери йдуть і там, не знаю, беруть гроші в банку, як там, чи там отримують землю. А це робить некомерційна організація, відповідно, вона, по-перше, не має податку на прибуток, банально. По-друге, їй там можуть на пільгових умовах давати землю, чи на якихось пільгових умовах якісь міжнародні кредитні, чи там пенсійні фонди часто, власне, давати гроші. Відповідно, будівництво цього неприбуткового соціального житла, яким можуть управляти не лише некомерційні, але й низькокомерційні організації. Здається, в Австрії, власне, йдеться про те, що є просто обмеження на прибуток. Тобто він досить низький встановлений, там
кілька відсотків, але це теж має бути якась прозора система, аудити, довіра для того, щоб це працювало. Зрозуміло, що зараз в Україні воно так десь, можливо, не може працювати, коли в нас є багато проблем з забудовниками, довірою і якимись маніпуляціями на цьому ринку. Тобто нам треба дійти до того, щоб це в нас теж працювало. Але загальна логіка в тому, що ця система соціального житла, вона, коли працює не лише для найбільш вразливих категорій, коли вона може бути сталою економічно довгостроково. І, в принципі, не бути тягарем на місцевому бюджеті, але й бути способом, у який муніципалітет, наприклад, впливає на ринок оренди. Коли, до прикладу, встановлюючи ціну на оренду цього житла, муніципалітет може впливати на те, що це може зменшувати ціну в комерційному секторі нерухомості, де, наприклад, хтось починає спекулювати з цим. Або такі стандарти до цього житла застосувати, які стимулюватимуть і на приватному ринку оренди теж до цих стандартів, якби відповідати їм. Ось тому, в принципі, це потенційно річ, яка може бути корисною для України. В дослідженнях в Україні ми бачимо зараз, що до 20% мешканок великих міст вже живуть в орендному житлі. Так, більшість людей в Україні кажуть, що вони би хотіли мати житло у своїй власності. Водночас є значна частка, там, 1/5, 1/4, але це достатньо багато людей, які кажуть, що їм окей жити в орендному житлі, якщо це будуть достатньо гідні умови, не буде якихось там, не знаю, протертих диванів чи дивних власників цього житла, які приходять без попередження. Тобто, якщо це буде чесно, цивілізовано, то, в принципі, люди готові жити в такому житлі. Тобто, ніби воно має потенціал для розвитку в Україні теж. Тут не обов'язково мати якесь рішення для всіх, але можна мати ці різні варіанти. Якщо люди мають достатньо ресурсів, щоб придбати своє власне житло, утримувати його, окей. Але, можливо, комусь це не цікаво, комусь цікавий цей варіант. Мені здається, що було б добре мати цю опцію теж. Наскільки зараз Україна готова взятися за це питання, зважаючи наші бюджетні дефіцити, потребу у додатковому фінансуванні від партнерів і взагалі складну ситуацію? Є Ukraine Facility, наприклад. Там є окремий фокус на житлі. І, наскільки я розумію, то ці гроші так чи інакше будуть використані на щось пов'язане з житлом. Питання, наприклад, в тому, чи вони будуть використані, наприклад, на іпотеку, чи на створення цього соціального житла. Тобто, що і тут це якийсь вибір, який Україна має зробити. І це частково питання про те, кого ми хочемо таргетувати. Іпотека – одна з програм, які зараз розвиваються. Власне, там є оселя, здається, 12 тисяч кредитів видала, нещодавно була новина. Серед них ВПО складають незначну частку. Та, якби, висновок, який ми з цього робимо, він про те, що іпотекою більшою мірою користуються люди, які вже можуть собі дозволити виплатити цю іпотеку. Можливо, в ситуації, в якій ми перебуваємо зараз, це не найвразливіші. Та це ті, хто вже може самостійно дозволити собі іпотеку. Чи зараз пріоритизувати їх, чи пріоритизувати тих, в кого взагалі геть нічого немає, кому потрібне соціальне житло, це політичне питання. Та? Якимось чином його держава робить, це має, очевидно, також якийсь адміністративний вимір цього. Там одне міністерство займається є іпотекою, це Міністерство економіки. Зараз вага віце-прем'єр-міністерки доволі висока. Та? Соціальним житлом займається Міністерство інфраструктури, зараз нема міністра, і Міністерство соціальної політики якоюсь мірою, їхня вага, можливо, менша. Та? Це теж динаміка, яка на це впливає. Я хотіла ще спитати, яка роль місцевої влади? Є люди, які, наприклад, виїхали, є люди, у яких є кілька будинків в селах. Буває так, що від старших родичів лишилися хати, і вони стоять непотрібні. Чи актуально, щоб місцева влада викуповувала якесь житло і когось там селила? І взагалі, які мають бути підходи до цього з боку не центральної влади, міністерств, а, можливо, на рівні місцевої влади? І чи є вже інструменти, як місцева влада має на це дивитися? Так, насправді, соціальне житло – це відповідальність місцевої влади, в першу чергу.
Тут роль держави і національного уряду в тому, щоб створити цю рамку і створити рамку, яка працює. І тут оце, яка працює, є важливим, бо теоретично законодавство про те, що соціальне житло – це ваша відповідальність, ви можете його робити, існує вже 20 років, але виглядає на те, що цього недостатньо. Та просто задекларувати, що така опція є. Тобто муніципалітети можуть це робити. І тут це залежить, власне, від місцевого лідерства теж, це важливо. І досвід останніх 2 років нам показує, що справді в багатьох громадах є вільні приміщення. І ці приміщення можна перелаштовувати для того, щоб там зробити якесь тимчасове житло, щонайменше для внутрішньопереміщених осіб. Це має теж певні свої технічні, фінансові, адміністративні складнощі. Так? Це якась окрема велика тема. Ну, на кшталт, там, якщо це зміна цільового призначення чи функціонального призначення, це там треба проходити якісь процедури. Якщо це там колишній заклад освіти, то якісь обмеження, на що можна використовувати цю будівлю і так далі. Тобто там є свої якісь адміністративні процедури, які потрібно проходити. Це не простий процес, але в принципі це можливо. Питання в тому, що це переобладнане житло, воно трошки, ну, якби, це не прям квартира, яка збудована як квартира, часто це там якась будівля, яка раніше використовувалася, як адміністративна чи якась інакша. Тут, власне, питання, ну, тобто, якості цих житлових приміщень і вибору, який там громада робить. Але є багато прикладів, де ці переоблаштування відбуваються. Минулого року ми проводили одне з досліджень, де ми запитували, як люди, ну, переселенці, власне, часто люди переміщаються між громадами. І тут також важливо зрозуміти, що для частини переселенців, частина громад чи частина населених пунктів, ну, їм там, наприклад, немає роботи. Або для батьків з дітьми це, ну, якби там немає школи, наприклад, і це для них є якимось бар'єром. Тут справді є також, ну, нам було відомо про там якісь випадки, де там в якихось громадах чи в якихось селах є ці місця в таких переобладнаних приміщеннях. Можливо, якість цих місць є питанням, можливо, там економічних якихось можливостей немає, але, власне, люди не були готові туди поїхати. Тобто це також питання цього якихось зв'язку між житлом і роботою, яке для багатьох людей є актуальним. І тут, власне, оцей зв'язок між роботою, власне, і житлом, між якоюсь економічною активністю і житлом, він є важливий, його потрібно враховувати. Та? Тобто, будуючи житло, треба розуміти, де ми його будуємо і чи там є потенціал. Водночас, з іншого боку, справді є так звана відумерла спадщина. Це вже зараз формально за законодавством один зі способів наповнення, власне, житлового фонду соціального призначення. Тобто, по суті, муніципалітети мають право ці приміщення, якщо там немає живих, ну, то якщо немає якихось спадкоємців чи кого, власне, приймати собі на баланс і облаштовувати там соціальне житло. Я знаю також про випадки, коли в кількох громадах після 24 лютого, власне, навіть не про таке житло йшлося, а просто про будівлі, які залишилися порожніми через те, що власники виїхали, тікаючи від війни, але натомість в цю громаду приїхали інші люди, які потребували розміщення десь. Там не було можливості розмістити людей в школах, чи дитячих садочках, чи якихось адміністративних будівлях. Ну і вони просто відкривали ці хати, де не було людей. Там, відповідно до закону про воєнний стан, в принципі, це можливо. Там питання про процедуру, але там я знаю, що вони там дзвонили цим власникам, часто якось домовлялися з ними. От, і в принципі застосовували навіть таку опцію. Це дуже хороша практика. Бо це також трошки про питання, власне, стимулів насправді, про питання, не знаю, суспільних цінностей. Та якщо в нас стоять багато там порожніх житлових комплексів, новобудов, але паралельно в нас є люди, які повертаються на окуповані території, бо їм нема де жити, можливо, має бути якась система, яка би поєднувала ці дві речі. Чи є у вас, як у аналітичного центру, позиція, як з одного боку людей забезпечити соціальним житлом, з іншого не створити їм, можливо, надлишково тепличні умови і все ж таки стимулювати їх вливатися в життя громади, шукати роботу, можливо, підвищувати якість життя, будувати своє чи купувати. От як досягти цього балансу, щоб люди не лишалися в цьому соціальному житлі, уникаючи, наприклад, пошуку офіційної роботи, щоб не показувати доходи і не бути відселеними з цього житла, тому що в них там, наприклад, вже рівень добробуту зріс? Це залежить від того, як це все влаштовано. Та? Те, що ми бачимо з досліджень,
яку роль відіграє житло в житті людини, та це насправді важлива передумова для того, щоб людина могла займатися саморозвитком і реалізовувати свій людський потенціал. Тобто, не маючи житла, чи маючи, будучи вразливою в питанні даху над головою, це ставить людину в дуже вразливе становище. І, відповідно, якимось чином планувати своє майбутнє, якось думати про якісь речі, стає дуже сильно складно. Тобто тут, мені здається, важливо сказати, що житло – це оця передумова, без якої якісь інші речі можуть погано працювати чи не працювати взагалі. Це важливо. Якби питання того, що справді, там, коли ми говоримо про соціальне житло, то доходи є одним з критеріїв. Та? Тобто тобі треба показати довідку про доходи, тобі треба показати, що в тебе, наприклад, немає якихось предметів розкоші, як там, автомобіль, наприклад. Та? Тобто ніби якщо є в тебе автомобіль, то це означає, що можливо ти можеш його продати і там, орендувати собі житло комерційно. Насправді це вже зараз є в законодавстві, та? В тому, як це функціонує. Справді, маючи якусь тіньову економіку, це може бути викликом. Та? І тут є два сценарії, що ми з цим можемо робити. Один сценарій – це посилювати цей контроль якимось чином, що можливо, в принципі, ми знаємо про ініціативи, в тому числі Національного банку, про те, щоб якимось чином контролювати ці речі. Це, вочевидь, є якоюсь частиною відповіді на це питання. Інша частина – це про те, наскільки, якщо в людей вже збільшуються доходи, та, чи їх потрібно виселяти з цього житла, чи, можливо, там просто їм трошки збільшити орендну плату. Та. Наскільки соціальне житло має бути, власне, житлом для найбільш вразливих, чи, в принципі, ну, бо в багатьох країнах, де це соціальне житло для найбільш вразливих є більшою мірою, ніж в Україні, вони стикаються з тим, що завжди є оцей момент, типу, риски, та, де, яку ми провели, і люди під цією рискою потрапляють, а трошки над цією рискою не потрапляють, і є проблема з ними дуже часто, бо вони ніби... Дохід на 2 долари більше, а вже інші умови. Так, і тут, власне, питання в тому, чи потрібно проводити цю риску як таку дуже межу, яка ділить все на чорне і біле. Ідея про те, що соціальне житло може бути не лише для найбільш вразливих, але також бути поєднаним з якимось доступним житлом просто там. Мені здається, що це якась ідея, яка потенційно може допомогти в цій історії, особливо також зважаючи на те, що, власне, повертаючись до питання про гроші та про фінанси, донори зацікавлені, в принципі, в тому, щоб ця річ була щонайменше не ямою, яка просто в себе гроші якби потребує, але якимось чином хоча б самоокуп, ну, частково. Та? Тобто зрозуміло, що зараз соціальна потреба є настільки великою, нам потрібно дуже довго працювати, щоб задовольнити потребу хоча б найбільш соціально незахищених і говорити про якісь інші категорії складніше. Але, в принципі, можна думати, можна якось поєднувати ці речі і збалансовувати. Та? Тобто я знаю про випадки, коли, наприклад, громадські організації там зробили прихисток та в західній частині України, і для сімей, які мають роботу, вони там пропонують, наприклад, оплачувати комунальні послуги. Тоді як для сімей, які не мають роботи, вони за них оплачують комунальні послуги. Тобто це може працювати на конкретних випадках. Звісно, тут питання цих формальних, якихось неформальних речей. Велика проблема з цим всім соціальним житлом – це як воно буде працювати. Тобто ці ж гуртожитки, наприклад, де живуть переселенці, дуже часто там є якась, не знаю, комендант чи комендантка. Ці люди часто ставляться до цих, значить, жителів і жителів цього житла, як, не знаю, як до студентів, яких треба шугати, ганяти і ніби встановлювати якісь такі дуже режимні такі речі. Та? Інший підхід може бути більше про те, щоб, власне, не ставитися до цих людей як до ніби неповносправних, та? А навпаки давати їм можливість там виконувати частину роботи по утриманню цього житла. І, можливо, таким чином пропонувати їм працевлаштування. Тобто, власне, давати їм більше агентності, і це, власне, стимулюватиме їх брати більше на себе і розвиватися далі. Дуже важливо це поєднувати, там, мати якихось соціальних працівників чи психологів, хто може теж долучатися до цих процесів. І тоді, якщо дивитися на це в
з такої перспективи, власне, не ставитися до цих людей як до неповносправних, а натомість працювати з ними з іншого боку, то воно і буде працювати по-іншому. Це, очевидно, теж потребує ресурсів, але хотілося б вірити, що це можливо. Наскільки в цій сфері громадський сектор, можливо, міжнародні партнери можуть підставити державі плече, яку частку цього завдання, забезпечення українців соціальним житлом, вони зараз беруть на себе, і яку потенційно вони могли б охопити? Є країни, де цим соціальним житлом, яке поєднує в собі і це житло для найбільш вразливих, і те житло, яке, за яке стягують орендну плату, власне, воно не лише муніципальне чи державне, воно може належати там церквам, чи громадським організаціям, чи навіть цим низькоприбутковим організаціям. Тобто в Україні наразі це не дуже можливо, але це одна з опцій, яка би могла працювати, коли би громадські організації чи благодійні організації були би тими, хто це може оперувати. Дуже часто громадські організації – це ті, хто, власне, привносять ці нові кращі часом практики в те, яким чином це функціонує. Але для цього потрібно створити якусь законодавчу можливість теж, щоб вони це робили, бо зараз це не дуже можливо. Міжнародні організації, очевидно, можуть бути донорами, які можуть фінансувати такі проекти. Я, ну, власне, ми минулого року намагалися дослідити це питання, якою має бути цей шлях, там, наприклад, гуманітарної організації, яка приходить в громаду і хоче реконструювати якусь будівлю під це соціальне житло. Власне, ну, тобто, є кілька варіантів, як це робити. Це можливо, власне, теж ми спілкувалися з різними донорськими організаціями. Комусь дуже ця бюрократія видається складною, там є багато якби складнощів справді в цьому процесі, але це можливо, так. І якщо говорити про міжнародні організації, то направду вони би могли якимось чином допомагати фінансувати, допомагати підвищувати спроможність, бо дуже важливо, щоб ці програми розвитку, вони, наприклад, супроводжувалися не лише якимось там грантом чи кредитною лінією, але якимись вимогами до того, як цим треба управляти. Наприклад, якщо це буде комунальне підприємство, яке буде цим житлом управляти, то щоб там була якась наглядова рада, якась громадська рада, та, тобто, щоб були якісь вимоги до того, як це функціонує. І це якийсь досить може бути хороший шлях, яким чином дійти туди, куди ми хочемо. Ви сказали таку річ, що деякі переселенці повертаються на окуповані території через те, що в них немає де жити. В чому тут причина? Це вони самі виїжджають з житла, яке пропонує держава? Чи у державі зараз жорсткі вимоги, яким ці переселенці не відповідають, і ці вимоги треба змінювати, щоб люди лишалися? Так, ну, випадки, про які я чув, це, власне, допомога ВПО, яка виплачувалася 2 роки, і виплата якої цього року для частини людей припинилася. Та, це якраз були виплати на житло формально. Та. І для частини людей, які орендували житло там, разом з кимось, власне, вони без цієї допомоги не... Ну, я чув про випадки, коли люди, власне, не могли собі дозволити більше орендувати житло, яке вони орендували, ну і, власне, їм не залишалося де жити. А держава не пропонує для них зараз варіантів ось звертатися в центр соціального захисту і казати, в мене нема житла, і тобі там селять, хай погані умови, як ви казали? Це дуже залежить від випадку, так. Ну, інша річ, про яку мені здається важливим сказати, що, ну, тобто, жити кілька років там, в якомусь приміщенні, як якось було класом, і куди поставили кілька ліжок з якимись незнайомими людьми, може бути складно. Ну, тобто, і тут для людей, які, можливо, десь на окупованих територіях мають, не знаю, свою хату, та? Для них цей вибір може бути складним, але, ну, тобто, дивлячись на ці різні умови, мені здається, що, ну, якби мати співчуття до ситуації, в якій ці люди опиняються, та є дуже важливим. Тобто, хотілося б, щоб ми могли запропонувати їм якісь хороші умови, які би не через які вони б не опинялися в цій ситуації, коли їм треба робити цей складний вибір. Бо якщо я подумаю про себе, як про людину, який в такій ситуації потрібно бути, та якщо я подумаю, що, не знаю, мені там вже багато років, я, можливо, на пенсії, там в мене немає якихось поруч дітей чи родичів, які можуть мені допомогти, в мене якісь хвороби,
то, ну, якби мені трохи страшно стає, щоб я зробив в цій ситуації, тому я не знаю. І наостанок хочу спитати у вас три поради будь-кому, нам, державі, як забезпечити українських переселенців житлом, яке їм буде комфортним. Тут важливо, власне, подивитися на житло як на якусь множину варіантів рішень. Так? Після здобуття незалежності у нас був процес приватизації житла, і мені би подумали, що жити в своєму приватному житті – це якийсь такий хороший, ідеальний, єдиний норм, це норма. Так? Але є інші варіанти. Можна теж сприймати їх як множину різних варіантів, які теж є нормальними. Та, власне, власність на житло – це теж річ, яка має якісь свої негативні сторони. Ну, вам потрібно зберігати це житло в якомусь належному стані і так далі. Тобто можна подивитися на це ширше. Мені здається, це всім нам важливо пам'ятати, і думаючи про політики, і якісь особисті різні вибори. Друга річ – це, власне, щось, що я би хотів сказати радше громадам, та, і це якась річ, яка радше про те, щоб подумати про цей житловий фонд, який у вас є у вашій муніципальній власності, як про щось, що може бути для вас важливим ресурсом. Ми зараз спілкуємося з громадами, для багатьох громад важливо залучати там молодих фахівців, або там вчителів чи лікарів у заклади, які в них є, з чим вони мають складнощі. І наявність цього житла, куди ви можете поселити цих людей, це насправді якийсь хороший ресурс, який ви можете використовувати. Мені здається, що та, це потребує якихось зміни звичного стану речей, якби якогось налаштування нових процесів, нових процедур, нових підрозділів і так далі. Але це хороша інвестиція в майбутнє. В більшості європейських країн, європейських муніципалітетів воно працює, там окей, від 5 до 30%, але навіть 5% житлового фонду все рівно це потребує якихось зусиль, якоїсь роботи. Мабуть, варто звернути на це увагу. І останнє, третє, що я скажу, це те, що пов'язано з, власне, орендою житла. Бо так чи інакше, ми говоримо про житло не власне, де хтось живе. І тут, власне, в Україні є деякі складності з тим, як ринок оренди функціонує. Ми знаємо і про якісь дуже дивні історії, коли там без попередження заходять, чи в оголошеннях про оренду перераховують прописки, з якими не поселять. Так, тобто це якісь такі дуже, знаєте, ну якби соромно про це говорити. Тут, власне, звернути увагу на це питання оренди і цих стосунків оренди. Це те, що буде важливо не лише для переселенців чи тих, хто зараз потребує житла. Це важливо там для 15-20% людей, які вже орендують своє житло. Ми недавно зробили порадник для орендарів і орендодавців з приводу прав і обов'язків в цій сфері. Ось хочеться, щоб було більше ініціатив в цій сфері і щоб вона ставала все більш цивілізованою, щоб люди керувалися не якимись своїми уявленнями, та про те, що там за готівкою треба привозити якусь цю орендну плату, щоб, боже, десь там воно не циво, чи там якісь, не знаю, дивні вимоги про те, що тут буде стояти мій, там, не знаю, якийсь пропалений диван, бо він мені дорогий, щоб якась ця сфера мала якісь нормальні стосунки, такі стосунки, як ми маємо, коли ми йдемо купляти хліб, чи коли ми орендуємо авто, чи коли ми якісь інші комерційні стосунки маємо, та, де все там по якихось правилах і якоїсь повазі між сторонами, ніж це якась така, щось таке дуже, де треба якось посподобатися орендарю, якось там, от, це якісь, мені здається, дуже дивні речі, які хотілося, щоб вони відійшли в минуле, і щоб ця сфера функціонувала з гідністю до всіх залучених. Дякую за розмову. Сподіваюся, у кожного буде житло його мрії. Це був подкаст «Відбудова». Я Ксенія Леканкіна. В нас в гостях був Іван Вербицький, директор ЦЕДОС. Дякую.